Жають із від слідчого ізолятора, і зараз правоохоронці просто відтіснили протестувальників у сторони, розібрали барикаду і розчищають шлях для автобусів, які от стоять просто на виїзд із самого ізолятора. Кілька десятків поліцейських. І також до них зараз приєднуються представники Національної гвардії України. Зараз тримають протестувальників, аби вони не вийшли на проїжджу частину. І от зараз ми бачимо, як один за одним автобуси поліції починають виїжджати. Їм дорогу розчищають правоохоронці. Зараз рух транспорту повністю зупинено. Бачите, поруч із нами якраз зараз проїжджають один за одним автобуси поліції, а поліцейські не дають протестувальникам вийти на проїжджу частину і утворили такий кордон. Зараз вже ми бачимо, що два автобуси виїхали, рух громадського транспорту, який до цього пускали вулицею, наразі є теж перекритим. І правоохоронці утримують проїжджу частину, поліція стоїть таким собі кордоном. Ми бачимо, як маршрутку, звичайно, пропустили, щоб вона приїхала далі по вулиці. І замість одного автобуса, який виїхав від Заскольдового провулку, від самого СІЗО, від самого ізолятора, власне, заїхали інші два автобуси. Продовжують поліцейські тримати проїжджу частину. Зараз бачите, що підтягуються вже нацгвардійці сюди і роблять такий собі от, ну, живий коридор. Для чого це, ми, сподіваюся, дізнаємося трохи пізніше. Рух є зараз повністю перекритим. Автобуси проїжджають, які заїхали, власне, саме з Польдів провулок, проїжджають далі, ближче до ізолятора. І зараз живим коридором правоохоронці та поліція, власне, та нацгвардійці утримують людей. Зараз знову з боку ізолятора виїжджають ще кілька автобусів. Один, два, три, власне, автобуси ми зараз можемо бачити. За ними також автомобілі Національної гвардії, КРАЗи. Так само протестувальники не можуть підійти до проїжджої частини. Живий коридор, утворений правоохоронцями. Продовжу далі. Ось нацгвардійці, ви можете бачити, зараз якраз вони також утримують проїжджу частину, саму вулицю, власне. Автобуси Національної гвардії. Написано «Національна гвардія України» на автобусах. Проїжджу частину так само наразі перекрито. Рух наразі неможливий. Виїжджає ще транспорт з боку ізолятора зараз. І ще кілька автомобілів. Так, машини Національної гвардії України. Деякі з поліцейських виносять шини, якими було перегороджено рух транспорту, викидають їх у бік. І знову ще декілька автобусів, знову таки, Національної гвардії України виїжджають з Аскольдового провулку. Бачимо, що вони всередині сидять нацгвардійці. Натомість декілька мікроавтобусів заїжджає всередину зараз. І ще ось заїжджають знову автобуси, великі вже автобуси, які до цього були припарковані на проїжджій частині. Вони певний час перебували просто на місці, стояли.
а зараз заїжджають всередину, вже для них розчистили рух. Громадський транспорт зараз проїхати не може. Тролейбуси, бачимо, стоять поки що на місці. Заїжджає велика колона зараз на Аскольдів провулок. Бачимо, що в машинах, у вантажівках сидять бійці Національної гвардії України. Останньою машиною в колоні їде швидка, але це швидка з військовими номерами. Рух залишається перекритим, і громадський транспорт не може зараз проїхати поки що. Зараз правоохоронці вибудовують колону. Поліція, бачимо, що поліцейські йдуть з місця події колоною. Частина поліцейських і нацгвардійці прямують у бік ізолятора на Аскольдовому провулку.